Олег Купрієнко, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Йшов 9-й день воєнного стану в країні. Що змінилось за 9 днів? Кожного дня люди телефонують, розривають телефони і питають, що буде, коли прийдуть, коли треба, куди бігти, що робити. Шановні громадяни України, всі, які зараз нас чують і бачать, введення воєнного стану – це виключно прерогатива президента України як Верховного Головнокомандувача. І ми не мали права його не проголосувати, не підтримати. Але ми зобов'язані були не дати використати владі режим введення воєнного стану в політтехнологічних цілях. А воно так і було. Пам'ятаєте, що хотілося? Хотілося ввести на 60 днів, щоб заборонити проведення виборів. Яких? Президентських. Стали стіною, не дали. Президентські вибори будуть. Чи обмежені ваші, шановні громадяни, права і обов'язки? Ні. Так і написано в указі. Можуть бути обмежені. Дуримо людей? Не ми. Президент карать, дурить. Не можуть. Тому що для того, щоб обмежити ці права, треба знову прийти в Верховну Раду, подати новий указ, де будуть обмежені права, щоб ми проголосували, і відповідно до закону президент зобов'язаний негайно повідомити генерального секретаря ООН та країни-учасників Міжнародного пакту 66-го року, який ратифікований Україною в 73-му році, про обмеження цих прав. Хтось знає цю юридичну казуїстику? Ні. Чи обмежили права? Президент кожного дня заявляє, що не хвилюйтесь, я демократ, я не обмежу. А давайте почитаємо Конституцію. Що нам каже 38 стаття? Мають право громадяни на вибори бути обраними і обирати? Мають. Право громадян? Право. Мають право на мирні демонстрації? Мають. Конституція – найвищий закон. Чи можна проводити в режимі воєнного стану? Виявляється, що ні. Заборонено. Так обмежили права чи ні? Тому, панове, влада, не дуріть людей і не використовуйте біду українського народу, пряму воєнну агресію і війну Росії проти України задля своїх корисно-політичної мети – залишитися біля того провладного корита. Не вийде! 31 березня побачите! Дякую.